как ныне собираются вещи Олег отмстить неразумным хазарам. Их селы и нивы, забуйный набег обрек он мечам и пожарам. Кто не знает этих строк песни о вещем Олеге Александра Сергеевича Пушкина? Олег розпочав витісняти хазарський контроль з території Русі, а завершив це робити Святослав Великий. Проте історія запам'ятала не лише данину, що її сплачували русичі хазарам, і не лише боротьбу проти хазар. Деякі хазари служили у київському князівському війську, консультували князя Володимира Великого з приводу зміни язичництва на монотеїстичну релігію, перебували у давньоруському підданстві. В історії хазар на Русі много интересных фактов. Чего стоит одна тмутаракань? А есть и белые пятна, которые наши предки и современники с удовольствием заполняют легендами. С вами программа «Артефакт», и мы ее ведущие Владислав Дятлов и Денис Васильев. Беседуем про хазарский след у Киевской Руси с академиком Петром Толочко. Доброго дня, Петро Петрович. Добрий день. Добрий день. Добрий день. Вітаю, Денисе. В історії Київської Русі є така насичена сторінка, як стосунки з хазарами. Хазари – це народ такий, який в Криму коли-то жив. Ну, от це максимум, що я знаю. Хазари. Київська Русь воювала з ними. Олег. І не завжди успішно. Ох, воїнственний народ. Народність древня така, кочевники. Хазарский каганат, да, был такой, да, помню. Отсюда вопрос, кто такие хазары? Есть мнение, что их вообще не существовало. Кто ж тебе сказал? Ну, есть такое расхожее мнение. Расхожее мнение. Профанное. Это не сторинка взаємин Русі и хазар, а это целая книга. Хазария – это великая країна. Это, по сути, империя 7-10 століття. Вона включала в себе землі Нижнього Подоння, Нижнього Поволжя, територію нинішньої Кубані і Крим. У цій державі були різні народи. Хазари, очевидно, це тільки оця верхівка. А крім них входили туди болгари, входили туди алани, також печеніги. І інші племена, частково слав'яни. То йдеться про волзьких булгар, ну, не про балканських. На ранньому етапі вони були ж язичниками. Потім, коли формувалося, створювалося це хазарське об'єднання, хазарський каганат, оця держава, вони були мусульманами. А потім, вже десь туди в 8-9 столітті, основною релігією хазарського каганату становиться іудаїзм. Це очевидно, дякуючи тому, що верхівка прийняла цю релігію, і що верхівці задавали тон ці єврейські, хазаро-єврейські торговельні корпорації, які мали зв'язки із широким світом, з Константинополем, з Арабським Сходом, ну і Західним. Літописець говорить, що коли прийшли хазари і вимагали данину від слов'янських племен, то їм вдали дали по мечу від оселі, від господарств. Як здалося хазарським мудрецям, що це таки провіщає недобре, це недобре знамення. Вони сказали, що в нас шабля з одного боку гостра, а меч з двох боків гострий, двосічний такий меч. І що сьогодні вони нам платять дань, але прийде час, і ми їм будемо платити дань. І літописець пише, є же і збисся, що й трапилося врешті-решт. Уже в 9 столітті, вже з часів Аскольда і Діра, принаймні поляни вже звільняються від цього протекторату хазарського. А в часи
Олега Віщого, звільняються від цієї данини і сивиряни. Довше в залежності від хазар лишаються в'ятичі і радимичі. Але потім при Святославі вони також переходять уже під контроль Київської держави. Святослав туди здійснює три походи. В 964 році він йде на радимичів і змушує їх, запитавши, кому ви дань даєте. Ти відповіли, що хазарам. Він сказав, що не хазарам, а мені давайте. Але коли він пішов звідти, де-факто залишилась ситуація такою ж, якою була. І тоді в 965 році Святослав йде на хазар і піддає його нищівному розгрому. І в 966 році знову йде до Радимичів туди, на і ті вже стали більш покладисті і стали платити данину Києву. Вже в кінці 10 століття Русь повністю контролювала ситуацію на Дону, навіть в Нижньому Поволжі, навіть в столиці хазарського каганату в Ітілі, Ітілі він по-різному називається, це в гирлі Волги, стояли руські гарнізони. В цей час вже була захоплена Тамань, і на Тамані створене Тмутараканське князівство, в якому потім будуть сидіти руські князі. Згодом потім ми його і втратимо вже в 12 столітті. Але в цей час, от в 10 столітті, вже експансія руської держави була такою надзвичайно потужною, а каганат в цей час поступово занепадав. Ну, так завжди буває. Держава піднімається, набирає сили, а потім через різні причини відбувається її поступовий занепад. Коли прийшли сюди Аскольд і Дір, і начебто запитали киян, хто ви такі? І взагалі вони сказали, що ми нащадки знаменитих братів, засновників Києва. От, а тепер сидимо тут в Києві і платимо дань хазарам. І ця фраза стала підставою для багатьох дослідників шукати таке хазаро-іудейське коріння Києва. Був такий діаспорний історик Емельян Пріцак. От він був натхненником цієї теорії. Він вважав, що знаменитий Коперів кінець Києва – це також був осередок, де проживали копіри. Це одне із плем'я, яке знаходилося в складі хазарського каганату. І хоч археологія це не підтверджувала зовсім, він все-таки говорив, що от майбутні розкопки покажуть, що там є ці матеріали. Ну, після того ми досить детально, ну, настільки це можливо, досліджували цей Коперів кінець, і жодних матеріалів часів хазарського каганату і хазарського вигляду цих артефактів там немає. Публікували цей лист київський 10 століття, який написаний був київським, очевидно, общиною, хазарською якоюсь, представником цієї общини, хазаро-іудейською. Є багато підстав вважати, що він може бути підробкою пізнішою. Але навіть якщо він автентичний, і в цьому хазарському листі говориться про те, що вони послали там збирати кошти, щоб викупити із неволі невірних одного єврея, і для цього треба було зібрати 40 одиниць грошових, які вони тоді були. І, зрештою, це свідчить про те, що справді в Києві в цей час була якась хазарська община. Київ підтримував зв'язки торгівельні в 10 столітті. Це вже Київ давно вийшов на історичну арену. От, і що в Києві справді було. Але це ми, хазаро-юдейська якась община, але це ми могли зробити і без цього листа. Ми могли це зробити на підставі повідомлень повісті минулих літ, яка говорить про урочище Казари,
на історичній топографії Києва. Урочище назву таку отримало не випадково. Очевидно, от від того, що оця община там купецька і жила десь там в урочищі Казари. Угу. Да. Крім того, ми хоч і не багато, але все-таки подекуди знаходили археологічні артефакти часів Хазарської держави. Це матеріали так званої Салтовської або Салтово-Маяцької, вона ширше, коли захоплює і Подоння, і Поволжя, культури, досить пристойна така висока культура. Але в нас цих матеріалів в Києві дуже мало. Їх більше в волинцівській культурі, от Чернігівщина. От там вплив цієї Салтово-Маяцької культури відчувається значно більше. Північні ворота Верхнього Києва до монгольського, давньоруського, між містом Ярослава умовним, так званим, і Коперєвим кінцем, літописні юдейські ворота, вони теж названі юдейськими, тому що існувала оця хозарська юдейська громада у Києві, так? Ну, по-перше, вони називались не іудейськими, а жидівськими. Угу. Треба речі називати своїми іменами, правда? Так в літописі вони названі. А по-друге, очевидно, що оця західна частина міста Ярослава і, можливо, якась частина Коперєвого кінця була більш ранній час місцем проживання оцеї хазаро-іудейської купецької общини в Києві. І, очевидно, в зв'язку з цим названі були ворота. А урочище Козари, воно ближче до Дніпра, з іншого боку Старого Києва. А урочище Козари, ви знаєте, ми до цього часу не можемо чітко його визначити. В літописі сказано, що урочище Козари знаходиться в кінці пасінчі бесіди, і начебто з цим потім з цією територією пов'язується Іллінська церква. Тобто Поділ. Так. Да. Це Поділ. Да. І швидше за все, от ті казари десь там знаходились на Подолі. До речі, на Подолі ми знаходили і фрагменти кераміки часів хазарського каганату. В Верхньому Києві їх нема практично, а там ми подекуди зустрічаємося з цими. Уже в 9 столітті, уже з часів Аскольда і Діра, принаймні поляни уже звільняються від цього протекторату хазарського. А в часи Олега Віщого звільняється від цієї данини і сивиряни. Довше в залежності від хазар лишаються в'ятичі і радимичі. Але потім при Святославі вони також переходять уже під контроль Київської держави. Святослав туди здійснює три походи. В 964 році він йде на радимичів і змушує їх, запитавши, кому ви дань даєте. Ти відповіли, що хазарам. Він сказав, що не хазарам, а мені давайте. Але коли він пішов звідти, де-факто залишилась ситуація такою ж, якою була. І тоді в 965 році Святослав йде на хазар і піддає його нищівному розгрому. І в 966 році знову йде до Радимичів туди на нас. І ті вже стали більш покладисті і стали платити данину Києву. Вже в кінці 10 століття Русь повністю контролювала ситуацію на Дону, навіть в Нижньому Поволжі, навіть в столиці хазарського каганату в Ітілі. Атілі, Ітілі, він по-різному називається, це в гирлі Волги, стояли руські гарнізони. Угу. В цей час вже була захоплена Тамань
і на Тамані створене Тмутараканське князівство, в якому потім будуть сидіти руські князі. Згодом потім ми його і втратимо вже в 12 столітті. Але в цей час, от в 10 столітті, вже експансія руської держави була такою надзвичайно потужною. А Каганат в цей час поступово занепадав. Ну, так завжди буває. Держава піднімається, набирає сили, а потім через різні причини відбувається її поступовий занепад. Окрім Київського листа, про який ми казали, існують документи, власне, з відповідями на питання, хто такі хазари, яка їх історія, як влаштована їхня держава. Це такий пакет документів історичних. На початку, перед тим, як ці документи з'явилися, був подив у сусідньому з хазарами Кордовському халіфаті, як це так, що існує на землі незалежна іудейська держава. Адже в Кордові вважали, що після розсіяння іудейського, да, ніде іудейських держав нема. От. І у відповідь на цей запит з Кордови, з самого Каганату Хазарського, почалися такі писемні відповіді. От хотілося б згадати про ці документи. Це лист Кагана Іосифа до кордовського візіра, візіра кордовського халіфату Хаздая ібн Шахфрута. От така назва. І в цьому листі Іосиф, по суті, дає широку картину існування хазарського каганату. Причому, як здається багатьом дослідників, він розповідає, це 960 рік, каганат не сучасний, який він є при ньому, а який він був взагалі. Відголосок, може, швидше минулої величі хазарського каганату. Ну і там він і пояснює, що таке хазарський каганат. А хто тоді оці хазарські місіонери, які приходили до Володимира Святославича? Це місцеві з київської громади, чи це прийдешні з хазарського каганату, ну, з його земель колишніх? Так, да, там по-різному це, на це питання відповідають дослідники. Одні дослідники вважають, що це все-таки хазарські місіонери, які прийшли звідти. Але ж вже каганату не існувало. До нас. Каганат ще існував. Він існував в такому трошки скукоженому, якщо можна так сказати, обсязі в понизі Волги. Але ще остаточно не загинув. Згідно джерел, це станеться тільки в десь там 30-х роках, по-моєму, 11-го століття, коли хазарські родини в числі там 300 тисяч переселяться зовсім звідти в інші місця. Інша точка зору, що це були місіонери місцеві, ті, які проживали в Києві, з якими ще в 11 столітті, як сказано в літописі, припирався святой Феодосій, ігумен Печерський. Тому можливі і такий варіант. В произведении «Слово о законе и благодати» XI века упоминаются князья Владимир, Красносолнышко и Ярослав, и называются они каганами. Почему? Коли я був ще молодий і писав книжку «Кочевые народы степей и Киевская Русь», я схилявся до того, що руські князі на якомусь етапі взяли цю хазарську титулатуру. Багато хто з дослідників так вважав. Сьогодні мені так не здається. І в книзі «Откуда пошла земля руська» я це питання розглядаю так детально. Ми запозичили систему думвірату, очевидно, із хазарського каганату. Як правило, в хазарському каганаті було дві правлячі особи верховні. Це каган і бек. Один із них такий верховний, якби сучасною термінологією говорили,
президент, а інший голова прем'єр-міністр, да, уряду. От. Потім ця система мінялась, і зрештою вона залишилась, але Каган перетворився в таку сакральну фігуру, як англійська королева сьогодні, а всім правив Бек. Я проглянув всі випадки вживання оцього титулу в реальному житті, в літописах. Ніде немає, щоб говорили про князів, як про каганів. Київ, княже Шевроді своєм, Ігор сяде на княжий стол, все, Олег теж саме. І от в цей ранній час іншої титулатури, ніж князь, у нас не було. Що стосується цієї пари двомірної, то справді є такий перегук із цією хазарською історією, бо в нас на початку сидить Аскольд і Дір, два. У нас потім Олег і Ігор, хоч він і малолітній, але це все-таки пара. Потім Ігор і Ольга, Ольга і Святослав. Що стосується Іларіона, де він говорить в слові про закон і благодать, про князів каганин землі руської, то я сьогодні переконаний абсолютно, що це літературна метафора. Цим самим Іларіон піднімав руських князів до рівня найвищих правителів ранніх імперій. Він знав, що Каган прирівнювався до візантійського імператора, що в реальній практиці хазарський Каган і візантійський імператор були, по суті, рівнями. Три таких держави в цей час, от в другій половині першого тисячоліття нашої ери, визначають історичну і політичну ситуацію на межах величезного східнослов'янського регіону. Це Хазарський Каганат, це Русь, і внизу там, на півдні, Візантії. І коли візантійський імператор пересилав листа до хазарського кагана, він його титулував цією назвою і прикріплював печатку імператорську, яка стоїла 3 золотих намісми. Коли ж він звертався до київського князя, він його називав не каганом, навіть не князем, а архантом. В візантійській табелі про ранги це була більш низька така посада. Да, посада. От, нижче імператора, нижче кагана. І руські князі в Візантії іменуються архантами. І печатку до цього документу прикріплювали вже вартістю в 2 золоті намісми. Все чітко строго в цій бюрократії канцелярії імператорської було чітко розставлені всі навколишні правителі відповідно своєму табелю про ранги. Тому насправді руські князі не носили такого титулу. Хазарські звернення до нас могли бути от такими, що вони не знають, що таке князь, правда? І могли бути, а каган Русі. Ми, наші пращури, називали каганів князями. Іноді наші князі з боку скандинавської літератури, саг, називаються конунгами. Між часом створення слова про закон і благодать, це вже аж середина XI століття, і часами, коли хазарський каганат являв собою серйозну геополітичну силу, величезний проміжок часу. І от якщо ми, наприклад,
читаємо про бесіду Володимира Великого напередодні хрещення Русі з хозарськими проповідниками. Він їм каже, що як же ви мене переконуєте сприйняти вашу віру, якщо держава зруйнована у вас так само, як колись була зруйнована давньоізраїльська держава. Тобто тут підкреслюється, що непрестижно говорити про хазарський каганат вже. І тут раптом вже після Володимира знову оце звання каган, воно виглядає престижним. Але ж в часи Іларіона геополітична ситуація вже була іншою, каганат вже не становив собою чогось серйозного. Якби я був сучасником Іларіона і Володимира. Тобто це просто відкрите питання. Так. Що міг сказати Володимир, що він говорив насправді, ми знаємо зі слів літописця Нестора чи його попередників. І вважав він так чи інакше, важко сказати. Але що говорив Іларіон, це ми знаємо, бо він залишив це в своєму творі, в слові про закон і благодать. І очевидно, що традиція величі титулу Кагана, Хакана, Кагана, який був рівнорядний з візантійським імператорів, ще була в пам'яті руської, давньоруської інтелектуальної такої еліти. Тобто, якщо у нас сьогоднішньої, так би мовити, дзвіниці хозарський каганат, як сусіди давньої Русі, це якийсь, ну так, іноді можна подумати, що це якийсь такий нетривалий епізод, і навіть більше негативний, бо це данина, це залежність, чи це наскоки якісь, це потім боротьба, то для людей того часу, да, це такий потужний, могутній, видатний сусід, який залишив по собі дуже велику пам'ять. Очевидно, ну, якщо говорити про хазарський каганат як про таке соціально-економічне явище, то це була одна із економічно найрозвинутіших держав оцього раннього середньовіччя. Ми археологічно, ми це засвідчуємо розкопками. От на території тільки Подоння, Нижнього Подоння, археологи дослідили 11 таких потужних ранньосередньовічних міст. Тому Хазарія це не була, як іноді уявляється, державою кочівників. Лише кочівників. Да й кочівники були відносні, бо вони взимку жили в містах і селищах, а в літній час виходили і кочували своїми табунами. І це таке місцеве кочування в степах цієї території. Ми досліджуємо в районі сьогоднішнього Харкова Салтів, Салтівське городище. Це залишки великого хазарського міста, яке займало 120 гектарів площі. І за підрахунками спеціалістів, які займалися цим розкопками цього міста, в ньому могло проживати до 6-7 тисяч населення. Це для того часу це вже були великі міста, причому міста облаштовані, міста з кам'яними стінами, таке потужне місто. Там знаходиться цей Салтівський могильник від 7 до 10 століття, де знаходиться поховання і де надзвичайно велика кількість артефактів. Це і залізні речі, це і зброя, це і сільськогосподарські знаряддя, і рала, і лопати, і плуги.
все, що треба для заняття сільським господарством. А ми знаємо, що довкола цих міст були хорошо облаштовані сільськогосподарські угіддя, поля. Навіть біля Ітіля, столиці Хазарії, ці були сільськогосподарські облаштовані угіддя. Там надзвичайно багато ювелірних прикрас, нагрудних, від жіночого костюма. В цей час в Хазарії вироблялися різні скляні, пастові прикраси для намиста, яке прикрашало жінок хазарських. Там часом і рідко зустрічаються ці ж срібники арабські, диргеми, які в нас називалися шелігами. От, і якщо ми подивимося от, комплексно на ці археологічні знахідки, археологічні наші артефакти, які знаходяться в межах колишнього хазарського каганату, то ми побачимо, що це була надзвичайно розвинена для свого часу держава, яка мала можливості оцим всім, що вона виробляла, і торгувати. І, ну, крім того, вона торгувала також тим, що збирала із слав'ян і інших північних народів. Це і мед, і віск, і пушнину, і так далі. Тому ми на Хазарію не можемо дивитися так зверху вниз, бо певний час і на ранньому етапі вони набагато перевершували цивілізаційно і економічно слов'янські племена. Академік Рибаков свого часу говорив, що Київська Русь росла і крепла не благодаря підтримці цивілізаційної хазарського каганата, не благодаря там їх участі в цьому процесі, а вопреки, тому що питалось защититься від цього хазарського каганата. І тому от росла і крепла. Сегодня в интернете очень много роликов на ютубе о хазарах современных. И ролики очень большие просмотры набирают, там сотни тысяч, по полмиллиона. И не могу проигнорировать. Ну, такой вопрос, что, мол, Хазария никуда не исчезла. И вот сегодняшние все злоключения на Руси, которые происходят, на бывших землях Руси, они и происходят, потому что Святослав хазар разрушил. И это как бы отместка такая. И их влияние продолжается, оно какое-то тайное. И вот в связи с этой конспирологией странной, хотел у вас спросить, кому такие концепции сегодня выгодно запускать, транслировать, что, для чего это? Честно говоря, я не сижу в компьютере, как вы, и не знаю, наскільки це явище таке поширене і масштабне, але час від часу і мені доводиться, що хазарщина, там у нас хазарщина. Ви знаєте, я це можу пояснити тільки тим, що ми, це в традиції нашій, шукати причини наших невдач за межами свого життя, за межами своєї території, за межами свого етносу. От всі винні в тому, що в нас щось не вийшло. Хоч і хазарів не лишилося, ні сліду, ні пам'ятки, як казали літописці. І ми вже давно не ті, які були в часи Київської Русі. Еволюція пройшла майже півтора тисячелітня. Тому мені здається, що це виправдовує оцю конспірологічну теорію, тільки те, що ми не хочемо визнавати своїх власних помилок, ми не хочемо брати відповідальність за все сподіяне на себе. Люди добрі, працюйте, і ніякі хазари вам не завадять досягнути світлого майбуття.
Це чудовий, як на мене, висновок, резюме, підсумок такий. А я б додав, хоча це теж слова Петра Петровича, я пам'ятаю, що в одній з робіт ви написали з приводу насиченої історії до появи Київської Русі на наших теренах, да, що є люди, які сповідують теорію, що державність Київської Русі, вона в своїх підвалинах сягає мало не трипільської культури. І ви написали про те, що ну, усіх інших народів землі постійно щось в їхній історії змінюється. І археологія це підтверджує. Хтось прийшов, вплинув, пішов, щось перезавантажилося, є впливи і всередину, і назовні. І тільки от у нас такий стовбур ніби, ми унікальні. До речі, і оця хазарська історія, вона ще одна ілюстрація того, що є багато цих впливів, взаємозв'язків. І коли ми вивчаємо це, коли ми дізнаємося, то це теж одна з справ, щоб нещасть у нас або випробувань було менше. Коли ми звертаємося до досвіду нашої історії, то не обов'язково мати на увазі сьогоднішній день. Не треба думати, ага, як би оту подію, яка була в часи Хазарії, пристосувати до сьогоднішнього дня. Вона часто-густо ніякого відношення не має. Прийшов такий час, стільки відбулося трансформацій етнокультурних, соціально-політичних, державних і так далі. Щось там є, якась пам'ять наша сягає тої глибини, але не обов'язково це так осучаснювати, щоб робити це фактором сьогоднішньої політики, щоб шукати і звинувачувати цих бідних хазарів в нашій сьогоднішній неспроможності. Треба досліджувати історію такою, якою вона була, по можливості. Справа не в тому, щоб заперечити всіх, а справа і кожний розумний народ, велич кожного розумного народу в тому, щоб зібрати все краще від усіх і на цьому ґрунті, на цьому майданчику вибудувати свою державу, своє життя. От. Мені здається, що у нас це не завжди виходить в сьогоднішньому дні, але в історії так було. Це була програма «Артефакт». Thank you.